Громада Старої Учиці – єдина в області, де почали правильно налагоджувати діалог з малим бізнесом. Про це каже представниця Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Алла Собко. За її словами, підприємці громади почали офіційно реєструвати свій бізнес. Ми мали вже декілька зустрічей з представниками бізнесу, домовилися про те, що вони висловлюють свої пропозиції, своє бачення і свою готовність вносити якийсь внесок в розвиток Старушської громади. Влада, з свого боку, дослухається до бізнесу. Те, що вони можуть зробити першочергово, роблять, щось роблять пізніше. Зараз громада працює над інфраструктурою, тобто над зонами відпочинку, над санітарним станом. Вони вже в процесі. Один з підприємців – Микола Продивус. Він з родиною займається збором та висушуванням лікарських трав. Його невістка Олена Продивус каже, формує чаї за старовинними рецептами, нещодавно випустили новинку – бакоцька насолода. Ми його вирішили пакувати в такі баночки, тому що до складу цього чаю входить персик і груша. На мою думку, для тих складових, які є в цьому чаї, найоптимальнішим буде пакування от в баночку, тому що він там не натягне ніякої зайвої вологи, і при цьому він має такий презентабельний вигляд. 200 сортів винограду на площі в 1 гектар росте у кооперативі в Бакуцькій Затоці, де клімат дозволяє вирощувати сорти, притаманні сонячним країнам. Про це каже Любов Стрілкова, одна із підприємниць. Додає, виноградарство принесе прибуток при капіталовкладеннях та важкій праці, тому планує розширити площі винограду до 10 гектарів. У нас багато сонячних днів. У нас багато сонячних днів, тому виростають навіть мускатні та кишмишні сорти винограду. Дозволяє винограду набирати свої смакові якості, цукор та аромат. Тому тут дуже добре розвивати виноробство. Ми співпрацюємо з нашою громадою, допомагаємо школам і садочкам, опікуємось монастирем, прибираємо, допомагаємо громаді, чим можемо. Підприємці готові реєструватися, щоб залучити більше туристів. Та потрібно насамперед відремонтувати дорогу, каже власниця зеленої садиби Наталія Фартушняк. В нас є велика проблема. Це є дорога. Дорога, яка можна і назвати її дорогою. І кожного разу, коли щось потрібно, все впирається в одну і ту саму проблему. Приїжджають туристи, я не можу скрити, що не приїжджають. Задоволені, гарне місце. Але одразу, коли приїжджають, незадоволені нашими дорогами, самі знаєте. Хочеться розвитку, хочеться інфраструктури. Проблема доріг існує, погоджується голова Староушицької об'єднаної тергромади Анатолій Тимчук. Додає, неодноразово зверталися до очільників області з проханням виділити кошти на ямковий ремонт дороги. Рік закінчується, ми розуміємо, якщо хоча б не провести поточний ямковий ремонт, просто весною не буде дорожнього покриття взагалі. І сьогодні ми звернулись знов і в Укравтодор, і також написали лист в адміністрацію президента та до нашого президента Зеленського про те, де описали дійсно, настільки це великою є проблемою сьогодні для нашої громади, настільки це просто зупиняє можливість розвиватися нам. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.